Вибухи, повітряні тривоги, окупація, вимушене переселення та інше. Як війна впливає на дітей? Про їхнє ментальне здоров'я поговоримо з психологом благодійного фонду «Голоси дітей» Євгенією Курченко. Вітаю. Вітаю. Розкажіть, як змінилося ментальне здоров'я дітей від початку повномасштабної війни і яким воно є зараз у загальних рисах? Треба почати з того, що таке ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я – це відчуття щастя і добробуту. І виходячи з цього, звісно, можемо сказати, що жодна людина, яка живе в Україні, вважає себе українцем, а тим більше живе в Миколаєві, не змогла зберегти оце відчуття щастя і добробуту. Тому, звісно, і дорослі, а тим більше діти відчули на собі вплив війни. Вибухи, не тільки вибухи, а ще й, можливо, переїзд, тобто втрата домівки. Багато сімей виїжджали за кордон, матусі забирали дітей, щоб зберегти її, в тому числі і фізичне, і ментальне здоров'я. Але ті діти, які знаходились в Миколаєві і чули сирени постійно, це і впливало на їх емоційне здоров'я, звісно. Так? Це і підвищена тривожність, і, можливо, і депресивні стани. Це якщо ми говоримо про дітей, підлітків, які вже більш усвідомлені. Не тільки емоційне здоров'я страждає, фізичне теж, і когнітивне розвиток дітей страждає. Тобто вплив дуже-дуже серйозний. Але я хотіла б сказати, що не все так страшно. І експерти говорять, що все ж таки десь 7 із 10 дітей, вони самостійно відновляться після цих подій. Тому що у дітей є такий дуже важливий життєвий ресурс на відновлення. Але, звісно, за допомогою дорослих. А чим ви можете описати психологічний стан дитини відрізняється від психологічного стану дорослої людини в плані реакції, в плані відчуття безпеки тощо? Ну, якщо так загалом говорити, я б сказала, що не дуже відрізняється, тому що травматичний досвід, він завжди травматичний. Але для дитини життєво необхідне відчуття безпеки. Безпеки фізичної, психологічної. Безпека – це та опора, яка дає можливість дитині жити, відчувати себе живою. А у дитини немає ресурсу відновлювати це відчуття безпеки. І тут вона спирається тільки на дорослих. В неї немає ще такого життєвого досвіду, який є у дорослої людини, яка вже справлялася з якимось важкими життєвими ситуаціями, труднощі долала. Дитина потребує в цьому допомоги. Ну і якщо говорити про маленьких дітей, то, звісно, вони про це не скажуть, тому що зовсім маленькі у них ще і мова не так розвинена, щоб говорити про це. Тому треба бути дуже уважним, батькам треба бути дуже освіченими в тому, що може відбуватися з дитиною і як можна їй допомогти. А розкажіть, як батькам зрозуміти, що дитина перебуває у поганому моральному стані, якщо вона про це, до прикладу, не розповідає? Чи можуть якось батьки, можливо, за якимись ознаками зрозуміти це? Так, звісно, батьки можуть. Батьки в першу чергу повинні це робити, спостерігаючи за своєю дитиною. І якщо вони бачать, що відбуваються якісь зміни, тобто вони бачать те, що, чого раніше не було, не помічали за дитиною, і на це треба звернути увагу. Що може бути? Наприклад, дитина була активна, жвава, спілкувалася з однолітками, а зараз цього не відбувається. Вона стала замкненою, не хоче виходити на двір, не хоче спілкуватися. Тобто такі різкі зміни. Дитина може скаржитися на якісь психосоматичні симптоми. Тобто болить голова часто, там, болить живіт. І це може свідчити якраз про ознаки такої підвищеної тривожності дитини. На це треба звертати увагу. З маленькими дітьми важко, тому що вони ще не усвідомлюють свої стани, свої емоції, не можуть про це сказати. Тому тут роль батьків дуже-дуже велика. Підлітки
ошибки, вже можуть озвучити, що з ними не так. І тому, якщо батьки зберігають оцей емоційний зв'язок з дитиною-підлітком, дитина може бути з ними відверта, і тоді батькам буде неважко зрозуміти, що дитина потребує якоїсь допомоги батьківської або, може, навіть і допомоги спеціалістів. Які види загалом психологічних травм можуть виникати у дітей під час війни, і як батькам допомогти дитині повернутися до нормального стану? Про травми ми говоримо не тільки у зв'язку з війною, так? Травматичні події можуть відбуватися в житті і поза війною. І тут ми можемо говорити про декілька форм травм. Може бути фізична травма, коли дитина зазнає фізичного ушкодження, там, внаслідок ДТП. Якщо говоримо про війну, то внаслідок обстрілів, внаслідок руйнування будівель. Це фізична травма. Емоційна травма, коли дитина стає свідком травматичних подій, і вона не може впоратися з цим досвідом, в неї не вистачає ресурсу. І тоді ми говоримо про емоційне травмування, тому що дитина відчуває тривогу, страх, таке відчуття жахіття і неконтрольованості ситуації. Соціальної травми можуть зазнавати діти, які, наприклад, виїхали за кордон, і вони там налагоджують соціальні стосунки, і не завжди вони такі позитивні для дитини. Дитина може в новій школі, якщо вона пішла навчатися, може зазнавати, наприклад, булінгу, дискримінації. І є такі випадки, і батьки нам про це повідомляють, і ми теж включаємося і допомагаємо. Сексуальна травма. Ми теж знаємо, що дуже багато, особливо на окупованих територіях, є випадків, коли відбувалося зґвалтування дітей. І це теж дуже важка, одна з самих важких таких травм. Ну і, звісно, можна і треба говорити про втрати. Втрату не тільки близької людини, та, внаслідок смерті або загибелі на війні, а втрата домівки, втрата друзів, кола спілкування, втрата можливості розвиватися, займатися тим, що тобі подобається. Ну і втрата навчання, якщо немає можливості, да, включатися в дистанційку і продовжувати свою освіту в Україні. Тобто цілий спектр травм, і всі ці види травм, вони існують, і наші діти, наші українські діти, вони з цим стикаються, і в кожному окремому випадку потребують допомоги. Які психологічні розлади можуть виникати у дітей внаслідок пережитої травми, і чи можливо у подальшому їх пропрацювати? Внаслідок травми можуть виникати різні розлади. По-перше, це гостра стресова реакція. Взагалі-то все залежить від тієї події, яку пережила дитина, який в неї травматичний досвід. Посттравматичний стресовий розлад теж дуже часто. Це коли через час, вже пройшов якийсь час, а дитина все ще знаходиться в спогадах травмівних. Вона не може спати або їй сняться якісь кошмари. Тривожні розлади різного ступеню. Депресивні теж розлади, особливо у підлітків, можемо теж спостерігати за цим. Чи можливе повноцінне відновлення дітей після перемоги, чи все ж таки певний травматичний досвід залишається з дитиною назавжди, на все життя? Досвід, він на той досвід, що він залишається з нами впродовж нашого життя. Але чи буде він травматичним, залежить від багатьох чинників. Від цієї підтримки, яку дитина отримує от зараз, так? Від дорослих, які знаходяться поряд. Наскільки дорослі можуть забезпечити таку підтримуючу атмосферу? Від особливостей самої дитини. Бо є діти, які самостійно відновлюються, да, вони легше проходять через ці випробування. А є діти, які потребують більшої підтримки. В будь-якому випадку, я думаю, що чим раніше і чим ефективніше буде надана допомога, тим
менше будемо говорити про травматичний досвід. Досвід дитини буде інтегруватися в її пам'ять і залишиться тільки досвідом, а не травмою. Які дасте поради батькам, як зменшити травматизацію або зберегти стабільно нормальний стан дитини зараз, саме от в психологічному плані? Ну, я сьогодні вже не один раз говорила, що сама головна підтримка – це стабільність батьків. Наскільки вони справляються з цією ситуацією, настільки це буде впливати на самопочуття дитини. Тобто тут треба вчитися батькам. Вчитися розуміти свою дитину, розуміти, що з нею може відбуватися. Дуже важливо, щоб батьки звертали увагу на емоційний стан дитини і говорили з нею про емоції. Це важко, тому що ми не звикли, дорослі, з нами колись ніхто про це не говорив, але треба вчитися. Тому що проговорюючи свої емоції, якісь негативні стани, ми таким чином пропрацьовуємо травму. І дитина отримує досвід безпечного спілкування, відвертого спілкування і отримує допомогу. Обов'язково треба повертати рутини, тобто ті заняття, які були до війни і які надавали дитині підтримку, чим вона захоплювалась, щоб відчуття радості, от ми починали з ментального здоров'я, да, це відчуття щастя і добробуту, треба повертати. У кожного вони свої, але в кожній сім'ї, але треба звернути на це увагу. Спілкування, особливо для підлітків, це такий відновлюючий ресурс, допомагати знаходити однокласників, які є в місті, організовувати навіть це спілкування, це дуже важливо. Для маленьких дітей дуже важлива гра. І тут батьки теж можуть включатися і давати можливість дитині відіграти всі ті емоції, всі ті переживання, які в неї є. І це теж буде допомагати. Звертатися за допомогою. Якщо батьки самі не можуть впоратися, треба йти і звертатися за допомогою. Не зволікати з цим. Якщо говорити про дітей з особливими потребами, які поради дасте батькам саме таких дітей? Діти з особливими потребами, вони потребують такої особливої уваги з точки зору відчуття безпеки. Тому що вони розвиваються тільки тоді, коли вони відчувають безпеку. І тут я б порадила батькам робити акцент не на навчанні зараз, да, не на знаннях, а на соціальних навичках, щоб вони не втрачалися. Бо багато батьків говорять про те, що у них є такі побоювання, що все, чому дитина навчилася, вона зараз це втратить. І тому атмосфера безпеки, емоційної підтримки, любові, захищеності, звичайні якісь рутинні навички, да, навички гігієни підтримувати, навички самостійності, тобто все, що дитина робила самостійно до того, треба допомагати, щоб вона це не втрачала. По можливості, якщо можливо, звісно, навчання дистанційне в будь-якій формі, да, робота з корекційними педагогами, зі спеціалістами, якщо є можливість, це все треба відновлювати і продовжувати жити тим життям, яке було і раніше. Розкажіть, чи багато батьків станом на зараз звертаються до психолога у Миколаєві, саме до дитячого? Які є основні проблеми, з якими звертаються? Звертаються не тільки батьки, а й підлітки приходять, наприклад. Які проблеми? Проблеми звичайні, які можуть виникати, коли дитина переживає стресові якісь події. Це і високий рівень тривожності. Страх невизначеності. Старшокласники говорять про те, що вони, наприклад, не бачать свого майбутнього. Були плани якісь, вони бачили перспективи, зараз це все дуже невизначено і це спричиняє от такий стрес у дитини. В стресі знаходяться батьки, в стресі знаходяться діти і дуже часто виникають конфлікти в сім'ї, втрачається взаєморозуміння. І тут працюємо вже з сімейною системою, тобто допомоги потребують як діти, так і батьки. Депресивні прояви теж, на жаль,
маємо, підлітки звертаються із цими проблемами і допомагаємо їм відновлюватись і працюємо з емоційною сферою. Це дуже важливо. Маленькі діти, там більше поведінкові якісь розлади. Да? Діти можуть ставати більш агресивними, чого раніше не було. Конфліктні, істерики, от про це розповідають батьки. Або дуже часто може бути така регресивна поведінка, коли дитина в молодшому шкільному віці починає поводити себе як дошкільня. Да? Тобто така регрес відбувається. Не може залишатися без батьків. Є страх такий залишитися без батьків. Намагається вночі спати поряд з батьками, тобто в батьківському ліжку, хоча вже була навичка і дитина спала самостійно. Да? Тобто це все ознаки того, що дитина переживає стрес і потребує допомоги. Тобто загалом ментальне здоров'я, воно у більшості залежить від стану ментального батьків. Якщо ми говоримо про дітей, так, від батьків або від тих дорослих, які знаходяться поряд. Дякуємо вам за фахову дискусію. Дякую вам.